На чемпіонаті України це перша нагорода кращого гравця. Це чергове підтвердження того, що я все правильно роблю. Щоб бути хорошим зв'язуючим, потрібно мати дуже стійку психіку, бути готовим до будь-яких труднощів, переломів, тому що зв'язуючий – це мозок команди, і якщо падає зв'язуючий, то падає вся команда. Мій волейбольний кумир – це Сімоне Джанеллі, це італійський зв'язуючий, і я хотів би його перевершити, це 100%. В дитячій лізі це була остання гра, але на цьому я не зупиняюсь і хочу йти далі.